Людмила Коваль – пенсіонерка. На сплату за житло та харчування пенсії не вистачає, говорить жінка. Пообідати приходить до церкви на вулиці Садовій. Тут представники благодійної організації щодня годують. Щодня тут живу поруч, за квартал. Нормально вистачає, порції добрі. Тільки щоб не одна каша, зажарка чи що-небудь, але і за це дякую. Ми старі, цьому раді, бо тут сидиш 10 копійок, 5 копійок. Газ, світло, вода – все дорого сплачувати. Що мені залишається? Чому я тут мерзну? Чому? Тому тут і мерзну, тому що треба все сплатити. Біля церкви на Садовій – один із пунктів гарячого харчування для тих, хто потребує. Тут годують та надають теплі речі благодійники. Вони співпрацюють із департаментом соціального захисту населення. По-різному. І каші, бувають супи, чай. Ми у себе в організації готуємо. Ну, в обід ми ж кормимо своїх клієнтів і возимо сюди. Втім, їжа – це не основне, чого потребують безхатченки, говорить Володимир Тимошенко. Наше спостереження прийшло к тому, що в їжі вони не так нуждаються, як в тому, що нема де помитися, побритися, змінити одежу. Тобто, на наш взгляд, в місті повинні бути такі чи стаціонарні такі пункти в кожному районі, де ну, туалети, де був би якийсь душ, де вони можуть помитись, побритись, переодягнутись. Чи якась мобільна помивочна на зразок армійської, щось таке. Їжу для районних пунктів харчування готують на харчоблоці у Миколаївському центрі реінтеграції бездомних громадян на Круговій 47. Годуємо супами, кашею, подливами, чаєм, всім, що до нас надходить. Рисова каша, суп рибний, хлібчик, чай – все, подлива на бульйоні. Тут розміщено ще один пункт харчування. Його організували у дворі центру. Працює він щоденно з 14 до 15 години. Згідно розпорядження міського голови та наказу директора департаменту праці та соціального захисту населення, з 25 листопада ми розпочали функціонувати пункти гарячого харчування. Вони за адресою центру Кругова 47 та територіальними центрами міста. У пунктах гарячого харчування можна також взяти теплі речі. Валентина Гурова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.